24 жовтня відбулася 17-та позачергова сесія Володарської районної ради 7-го скликання. Вів засідання голова районної ради Володимир Кузьменко. У роботі сесії також взяли участь заступник голови районної ради Віктор Мисник та перший заступник голови Володарської райдержадміністрації Андрій Пентеличук. 26 депутатів районної ради. На пленарне засідання сесії з'явилося 20 депутатів. Не з'явилося на сесію з різних причин 6 депутатів. Пленарне засідання 17-ї позачергової сесії Володарської районної ради 7-го скликання відкрилося виконанням Державного гімну України. Перші 4 питання за рішеннями профільних постійних комісій розглядалися за повною процедурою. Із звітом про роботу постійної комісії районної ради з питань регламенту, депутатської етики та місцевого самоврядування виступив голова цієї постійної комісії Петро Аврамчук. Серед багатьох завдань, що стоять перед нашою комісією, особлива увага приділяється здійсненню заходів, спрямованих на забезпечення виконання депутатами районної ради своїх повноважень у відповідності до закону України про статус депутатів місцевих рад та дотримання регламенту роботи районної ради. Важливе значення надається плануванню роботи комісії, яке визначає вирішення не лише тих питань, що розглядаються на засіданнях, а й передбачають участь в підготовці пленарних засідань районної ради, контролю за виконанням рішень ради та власних рекомендацій. Підбиваючи підсумки роботи, голова комісії зазначив, що в цілому робота комісії будувалася на принципах законності, ефективності та поваги до політичних переконань. Комісія працювала злагоджено, відповідально та професійно. Наступні 2 питання порядку денного стосувалися районного бюджету. Заслухавши і обговоривши інформацію начальника управління фінансів райдержадміністрації Ніни Тимченко, врахувавши висновки і рекомендації постійної комісії з питань бюджету та фінансів, депутати затвердили звіт про виконання районного бюджету Володарського району за 9 місяців 2017 року та внесли зміни до бюджету Володарського району на 2017 рік. Відповідно до статті 93 та 101 бюджетного кодексу України та укладених угод між місцевими бюджетами про передачу коштів, необхідно збільшити дохідну частину загального фонду районного бюджету по інших субвенціях на загальну суму 229 тисяч 50 гривень. Це кошти, які надані нам Горпустоварівською сільською радою 24 тисячі, Капустинці – 44 тисячі, Косівка – 18, Лобачів – 52 тисячі 55, Мармоліївка – 17 тисяч 935 гривень, Матвіїха – 9 тисяч, Ожегівка – 500 гривень, Пархомівка – 44 тисячі 200, Рогізна – 8 тисяч і Тарган – 11 тисяч 360. За рахунок цих коштів збільшити видаткову частину по таких головних розпорядниках. По відділу освіти на загальноосвітні школи – 61 тисяча 435 гривень. Це кошти на придбання предметів, матеріалів, обладнання та інвентарю – 27 тисяч 500 і оплата послуг, крім комунальних – 33 тисячі 935 гривень. По районній державній адміністрації, як головному розпоряднику, загальна сума – 165 тисяч 115, в тому числі на первинну медичну допомогу – 104 тисячі 900, з них оплата праці – 67 тисяч 200, придбання предметів, матеріалів, обладнання та інвентарю – 12 тисяч 700, медикаменти та перев'язувальні матеріали – 18 тисяч, енергоносії – 7 тисяч гривень. На центри соціальної служби для сім'ї, дітей та молоді для придбання паливомастильних матеріалів – 2 тисячі. На багатопрофільну стаціонарну медичну допомогу для придбання медикаментів та перев'язувальних засобів для учасників АТО – 19 тисяч. Інші заходи 37, в галузі охорони здоров'я – 37 тисяч 215. Це на виконання Володарської програми забезпечення медичною допомогою хворих на муковісцидоз – 27 тисяч 855. І на центральну районну лікарню на виконання програми медикаментозного забезпечення окремих груп населення – 9 тисяч 360. На забезпечення централізованих заходів з лікування хворих на цукровий та нецукровий діабет – 2 тисячі гривень. По сектору культури – на бібліотеки – 2 тисячі на придбання предметів, матеріалів, обладнання та інвентарю і 500 гривень на будинки культури та клуби для оплати послуг, крім комунальних.
Інформацію щодо питання про внесення змін до рішення районної ради про надання згоди на прийняття до спільної власності територіальних громад Володарського району нежитлового приміщення, що знаходиться за адресою селища Володарка, вулиця Коцюбинська, 58/52, від 09.08.2005 року. Надала радник голови районної ради з питань юридичного забезпечення Галина Сіяниця. Після розгляду цього питання думки депутатів розділилися, про що свідчили і результати поіменного голосування. 6 за, 6 проти, 8 утрималися. Рішення не прийнято. Провівши розгляд наступних 6 питань за скороченою процедурою, сесія ухвалила рішення про затвердження програми створення страхового фонду документації Володарського району на 2017-2021 роки. Про затвердження змін до Володарського району цільової програми захисту населення і територій від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру, забезпечення пожежної безпеки на 2014-2017 роки. Про затвердження змін до спільної програми територіальних громад з профілактики злочинності в Володарському районі на 2016-2019 роки. Про затвердження програми розвитку архівної справи у Володарському районі на 2017-2021 роки. Про затвердження Володарсько-районної програми медикаментозного забезпечення окремих груп населення та за певними категоріями захворювань на 2017-2020 роки. Та про присвоєння чергового рангу посадової особи місцевого самоврядування голові районної ради Кузьменку Володимиру Михайловичу. Після розгляду всіх питань порядку денного сесії начальник відділу комунального майна районної ради Сергій Шкуренко ознайомив присутнім із проєктом договору оренди спортивного залу району будинку культури, а представник орендаря дав відповіді на запитання щодо умов оренди і роботи спортивного залу.